Ірина Прокопенко мешкає у квартирі на 9-му поверсі. На перший поверх вона спустилася пішки. Саме зараз ви можете спостерігати, як ліфт катається в шахті порожній. Ми можемо це перевірити, натиснувши кнопку виклику. Так він робив вчора весь вечір, частину ночі. В аварійну службу ліфтів «Максима» вчора близько 6-ї. Потім, коли майстер не прийшов довший час, продублювала виклик на гарячу лінію міської ради. І вранці, оскільки ситуація продовжується, як бачите, на таку виклику він теж не реагує. Ось, він приїхав порожній, він їздить сам. Зараз він зачиниться і поїде наверх. Сьогодні в 9-й ранку ще раз викликала аварійників і мене ще раз запевнили, що диспетчер передасть про проблему майстрові. Зараз 11-та година. Не було ще майстра. У нашій присутності Ірина Прокопенко знову телефонує в аварійну службу. Скажіть, будь ласка, коли конкретно чекати майстра в нас? Я не можу конкретно вам нічого сказати. Скажіть, будь ласка, чи безпечно зараз користуватися ліфтом? Ну, вони мають 4 системи захисту, в принципі, так. Тобто, я хіба, він зараз безпечний для життя, так? Так, я... так. Орест Рудий теж мешкає у квартирі під'їзду номер 2. Я з 9-го поверху зійшов пішки на 4-й, бо він не зупинявся. Потім на 4-му зупинився, я тоді сів і з'їхав на низ. Він самопроизвольно їздить. Чи то я не спеціаліст по ліфтах, там чи концовики, чи ще щось. От, казали, що то не виділяють запчасти, ще щось. Ну, але потім, якщо, не дай Бог, станеться біда, будуть шукати в них. І потім можуть невинні люди постраждати. У Ольги Зацуфної донька має 2-у групу інвалідності. Мені ліфт надзвичайно важливо, а він часто не працює. В нього страшно заходити, він зашвидко відкриває двері, паузи нема більшої, щоб дитина могла зайти. Я можу зайти, ліфт починає їхати. На 4-му поверсі стоїть з відкритими дверима. Коли викликаєш майстрів і пояснюєш диспетчеру, хоче сказати, що з ліфтом робиться, де він стоїть, вона не слухає, я послала фахівця, він подивиться. Він прийде, погладить двері, поправить, ліфт поїхав, він пішов. 2 рази проїхав і перестав їхати. Ми спостерігали за роботою цього ліфта протягом 30 хвилин. Скористатися ним з першої спроби неможливо. Ліфт рухається самовільно, інколи на виклики просто не реагує. Анжела Шова, Андрій Прокопів. Новини.